Доброго дня, дорогі телеглядачі! Рада знову вас вітати з нами на квартирнику на Ритмі. І сьогодні до нас завітала рок-група Клефт. Цікаво і несподівано. Скільки часу, скільки років вашій рок-групі? Розкажіть. Безпосередньо гурту Клефт зовсім трішки. Ми сформувалися тільки оце в лютому місяці, але до цього існував проект під назвою Melrose. Існував він близько 5 років з різними складами. Мінялися учасники гурту. Було незмінних, по суті, тільки 2 людини. 3. Це ми з Вовою і ще один наш гітарист. Інші люди змінювалися. І ми вирішили зробити такий от ребрендинг. І тепер ми називаємось Клефт. То нам, по суті, Клефту тільки, то трошки менше року. Почнемо, до речі, з першої пісні, яку ми написали на першій же ж репетиції в гурті Melrose. Хочу, знаєте, що спитати, хто пише вам слова пісень? Ви фактично є, напевно, і авторами. Власних... Так, ми граємо тільки свою музику. Або ми поки не хочемо, або поки ще не вміємо грати якісні кавер-варіанти тих пісень, що нам подобаються, але, в принципі, не є дуже багато потреб у них. Музику пишуть хлопці окремо від мене, в основному. А слова? Періодично щось додаю, а слова виключно мої. А скільки вже в бойовому арсеналі у вас є таких авторських пісень? Оце люблю жартувати, що я дуже люблю рахувати, скільки в нас є пісень. Зараз треба не впасти в руд лицем. 13 – це перший альбом, у нас 13 пісень.
Це вже готовий альбом, вже є записаний. Він є з 17-го року. Угу. Він, до речі, є на всіх мережах, їх можна знайти. І є вже десь приблизно така ж кількість нового матеріалу. Ну, фактично, готовий вже другий альбом, як тільки то одразу. Факту, так. Вже є один сингл, який в мережі. Угу. Ми вже припасли другий, який вже готовий. Тільки вже ми чекаємо якоїсь слушної нагоди. І працюємо над третім. Почали роботу, угу, щоб він теж поки що просто був. А як перший альбом називається? Називається він «Вибиратися». Угу. А є щось заспівати якраз? Є пісня «Вибиратися», але ми її сьогодні не підготували. От такий от сюрприз буде для наших глядачів. Бо насправді акустична програма, вона складніша, ніж звичайний повний формат, особливо якщо пишеться пісня перш за все в повному форматі. Потім це перенести в акустику не дуже просто. Ну, ми ще до того рівня, мені здається, не доросли, щоб просто взяти і от швиденько зробити. І нам не подобається, як звучить «Вибиратися» в акустичному форматі. Тому ми її сьогодні не підготували. Але її можна знайти на наших мережах. Вона є. Тоді попрошу заспівати вже з нових пісень. Можливо, є такі написані на карантині якісь? Є написані на карантині. Ми сьогодні, по факту, це буде презентація пісні, можна сказати. Бо ми її не досі не грали. І так, ми можемо навіть зараз її зіграти. Виконується вперше. І в них я з тобою. Так хочеться доторкнутись рукою. Та я бачу сни, і в них я з тобою. І так хочеться на реальність піти війною. Прокинься разом зі мною, забудь свої сни. Прокинься разом зі мною, прокинься разом зі мною, реальність і ти. Разом зі мною, разом зі мною, разом зі мною, разом зі мною. Двері у інший світ розтеклися рікою. Я бачу там два човни, це ми з тобою. Та я бачу шторми, нас накриє водою. І лише у снах я з тобою. Прокинься разом зі мною, забудь свої сни. Прокинься разом зі мною, прокинься разом зі мною, в реальність іди. Разом зі мною, разом зі мною. Разом зі мною, прокинемося разом, забудь і кляді сни, так багато фальші, так багато брехні. Прокинемося разом, забудь і кляді сни. Прокинься разом зі мною, забудь і кляді сни, багато фальші, багато брехні. Забудь і кляді сни, прокинься разом зі мною. Прокинься разом зі мною, забудь і кляді сни, багато фальші, багато брехні. Забудь і кляді сни, прокинься разом зі мною. Класно. Класно. Яка основна тематика ваших пісень? Бо вони такі, от самі по собі говорять, хочуть щось сказати, донести до людей. Основна
тема, ціль, мотив? Немає основної теми в всіх піснях загалом, але в кожній з них є якийсь конкретний посил. Тобто в пісні має бути однозначно якийсь сенс. У нас є декілька таких легких пісень, скажімо так, але в них теж закладений якийсь сенс, який змусить людину подумати. Ну, нам хочеться принаймні в це вірити. Ну, для прикладу, якісь такі, можливо, є соціальні, тематика. Ну, якщо стосується, якась... наприклад, того ж альбому «Вибиратися», то та ж пісня «Одне мене вибиратися», вона в основі тексту лежить такі внутрішні переживання, внутрішні проблеми кожної людини і як, власне, з цим потрібно боротися. Але мені хотілося, щоб кожна людина в моїх піснях, власне, в моїх текстах, в наших піснях і в моїх текстах знаходили собі щось своє. Незалежно від того, що я задумав закласти цю пісню, щоб вони знаходили щось своє і бачили себе там. Навіть якщо я думаю зовсім по-іншому, це їхні думки, і хай так і буде. Ну, у вас звучить багато, я взагалі, в принципі, у вас така поезія, я б сказала, слова, пісень, так, вони йдуть такі закличні. Кожну людину тянуть, все-таки закликають. Так. Я так його не аналізував. Ну, власне, у нас деякі пісні – це одна окрема конкретна історія, або про якусь подію умовну, або про якогось персонажа. І мені, наприклад, в деяких гуртів, які я слухаю, цікавіше сприймається пісня, коли ти уявляєш собі щось, коли ти слухаєш ту пісню. Багато панк-гуртів мають таку тематику. Ти слухаєш, ти уявляєш собі якусь конкретну історію, ти вже уявляєш собі, де це відбувається. Є гурти, які в них от все класно, музика класна, і текст ніби лягає добре, і ти його наспіваєш, хоча коли розбираєш, розумієш, що там абсолютний ідіотизм. Тобто нарифмовано все, що він бачив, те він нарифмував. Ну, але там є на противагу, якщо там класна музика, воно все працює, то чому ні? А є такі пісні, які написані от разом, відбулась подія, якась ідея, наприклад, в когось виникла, і разом сіли, написали музику, слова одразу. Отак і зроблено. Найкращі речі робляться спонтанно, відразу, на першій репетиції, а потім вони шліфуються, умовно кажучи. У нас, так, мабуть, більшість написана, ми пробуємо, виходить. Ми це все не забуваємо, іноді, правда, ми забуваємо все-таки, але ж намагаємося не забути, і потім все вже шліфується, відрізається. То пісні найкраще не створюються місяцями, ну, це не говорячи. Це хіба якісь уже дуже масштабні композиції, де треба докласти якісь там композиторські генії, то там таке. А в нашому варіанті того не потрібно. Ну, відповідно, найкраща пісня, на вашу думку, яку ви можете от презентувати. Нам зараз її зіграти. А ми хотіли її залишити на солоденьке. Але ми тоді вам зіграємо щось інше, не менш краще. Так, не менш непогане, скажімо так. Обіцяв собі
тримати зміг. Та все, що мав, ти не зберіг. Заглянути в очі, так захотів. Та не спокуситись не зумів. Класно. Теж, до речі, одна із перших пісень. Де вона була написана? Ти мав би пам'ятати. На даху. Якого будинку? Це теж має бути цікавий факт. На одному із літніх вечорів. Так, я тоді познайомився зі своєю дружиною. Ну, ж така. Якраз хотіла і запитати трішки про особисте. Бо музиканти, творчі люди дуже часто це є не основною професією, не основною роботою, а зазвичай це йде як хобі. Що для вас музика, що для вас ваш гурт? Хобі чи основна професія все-таки? Наразі музика для мене це йде як більш професійне хобі, можна так сказати. Дуже люблю займатися на інструменті, який називається барабан, автентичний, і в цілому в Навеснянці проходив от свій такий шлях, потім вже за ударною установкою. І от так мені воно в душу влягло, і наразі воно як професійне хобі. Тобто є паралельно, звичайно, роботи, сімейне життя. І от так воно потроху працюється. Що тепер оце мені щось сказати? Да. Ну, в нашій країні робота музиканта – це паскудна справа. Ніхто не платить грошей. Або платять уже тим, кому вони, в принципі, не так уже дуже треба, бо вони вже є. До того веду, що навіть уже відомі музиканти, ми не будемо казати хто, але такі вже популярні в музичних колах, принаймні точно, які за концерт можуть вимагати вже якісь певні суттєві гонорари, їм їх платять, вони при цьому все одно паралельно працюють сантехніками, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну то це парадокс. В нормальній цивілізованій країні так не має бути. Люди сприймають музику і музикантів як, та, що там, що ви, хлопці, ну, та, ну зіграйте, ну, що-небудь. Вони думають, що це просто. Або і коли ти запропонуєш, ну давай, може, якось, ну ти спробуй так. Тобто це треба розуміти, що це така ж робота, як і інші галузі. Людям це теж потрібно. Це теж треба, це справді потрібна річ. Але ж заробити музикою в нашій країні дуже важко. Тому дуже хочеться, щоб це був основний заробіток. Бо якщо займатися тою справою, яка подобається, і вона є роботою, ти не працюєш жодного дня в житті і отримуєш задоволення. Навіть якщо можна зробити менше, ніж на основній роботі, я помінявся би такими от штуками, щоб займатися музикою. Навіть от робота, от загружений такий день, ти цілий день от весь в думках, там, ти приходиш на репетицію, морально відпочиваєш настільки, ну, ти займаєшся тою справою, яку ти любиш, так, і ти просто отримуєш кайф. Ну, все-таки це душа, кайф. Це душа, це твоє, ну. Виходить, що за кордоном воно як більше, музикант же ж отримує кошти не тільки за концерти, на яких він грає, а там за будь-де, де використовується їхній трек, їм приходять якісь кошти, там, в вигляді роялті вони називаються. У нас в країні тільки, можливо, зараз починають законодавство якось міняти під це, коли один із фестивалів, один із виконавців якихось світових взув за це, там, за виконання їхньої пісні, він це почув. І тоді з фестивалю стянули там нормальне роялті, і після того у нас в Україні почали задумуватися на це. А тепер я вас тоді попрошу, щоб трішки, от, я роялті за це не дам, але попрошу, я вам тільки побажаю, щоб вони були великі, роялті ваші, щоб концерти збирали мільйони глядачів і приходили, слухали, цікавилися. А хочу попросити вас виконати якусь улюблену таку, що ви любите на репетиції приходити, отак просто прийшли, заспівали
і все, забули про весь напряжений. Нам подобається все. У нас немає улюблених пісень. Насправді, улюблена пісня на той чи інший момент буде та, якому ще не затерли до дірок. Ну, зазвичай, саме остання являється найкращою, а потім та, що буде написана після того, вона буде найкращою. Найкращою, але принаймні буде приємніше. Це в будь-якому випадку. Ну, принаймні, з того, що в нас по списку, ми не грали вже років 200, мабуть, тому ми і зараз і зіграємо. А руки твої, ніби ангела дотик, і сонце, і місяць, і навіть зорі кричали назавжди, назавжди ви твоє. Ніжно, класно. Ну, це така найповільніша пісня. Ми, якщо у нас випадає можливість угу. виступу на якомусь фестивалі, то вона практично граєте. Ніколи навпаки не є в трек-листі, бо ексклюзив такий. Вже якщо у нас є варіант грати 2 години поспіль, вона там буде. Угу. То от якось так. А яка географія ваших виступів? Як випадає можливість, ми б грали будь-де. Ну, а де вже грали, можливо, попередні? Там сама крайня точка – Чорноморськ. Чорноморськ. Так, Чорноморськ – найсхідніша точка, де ми грали. На південь. А в планах? А в планах? Якщо випаде можливість, будь-де, насправді. Фестивалі якісь? Ну, але туди треба, перш за все, ще потрапити. Нам навіть ніби пощастило потрапити на такий відбірковий сет до файного міста, але дякуючи карантину, ми разом з своїми колегами, які були в тому ж списку, або чекаємо наступного року, або кращих часів. Ну, але вже є плюси, не ви одні, туди... але... Я маю надію, що завдяки квартирнику на ритм нас побачать, нас знайдуть і скажуть, хлопці, ми хочемо, щоб ви... З'явилися в нас на концерті, порвали публіку. Так, так, от Вемблі чекає, за вами вилетів чартерний рейс. Британія вас жде. Ну, якось так. А є якісь от фінансові можливості, я знаю, і взагалі можливості зняти кліп в нас зараз не такі вже великі, а є якісь кліпи, можливо, якийсь відеоряд, щоб на ваші пісні? Вже ми над цим трошечки попрацювали за допомогою наших друзів. У нас теоретично в скорому часі буде невеличкий лайв,
які ми знімали на студії під час онлайн-виступу. Ми його маємо змонтувати мінімально і буде... На Ютубі можна буде побачити. Ми будемо закидати в мережі і на Ютуб безпосередньо. Угу. Буде такий варіант. І є думки над кліпом, але то трошки така непроста робота, бо треба зняти якось цікавіше, чим просто. Тобто треба щось, щоб там було в тому кліпі. Угу. І так, це буде однозначно щось трохи коштувати, але ж... Якщо як... робити, то вже робити. Треба робити нормально. Як один досить такий крутий музикант казав, скільки ти туди вклав, скільки ти звідти забереш, або ти забереш більше. Якщо ти вклав туди нуль, що ти очікуєш від того музичного гурту, як ти туди не вклав ні копійки? Це ж такий самий проект. Просто що питання, що фінансується воно тільки нами і все. Тільки на тому, що ми хочемо. От якось так. Одну із таких теж пісень, на які планується кліп, які ми зможемо почути, побачити. Ви знаєте, куди бити. Її теж немає в списку, бо вона нам теж не сподобалася, як звучить в акустиці. Ну, що ми можемо зіграти? Ми можемо зіграти одну з самих популярних, насправді, пісень, я можу так сказати. Ваших популярних. Так, і досить таки тепло сприймають. Не дивлюсь на те, що вона повільна. Називається вона «Відьма». Вона... Вона...
Тобто у вас є певний стиль, свій стиль, я бачу, взагалі манера виконання. От у вас такі пісні, вони всі відчуваєте, що це одна група грає. Якось ви слідуєте якісь моді, слідкуєте за якимись новими тенденціями, чи просто от хочеться творити так, як твориться? Є зразок одного гурту, який ми теж не хочемо називати, бо а для чого так? Ну, хто ми, а хто вони насправді. Я до того, що ми набагато нижче. Але ж все-таки, коли вони робили матеріал, який був, на мій погляд, суб'єктивний, дуже щирий, справжній, класний, з серйозними текстами, з такою нормальною музикою, то вони були не популярні і нікому не потрібні. Умовно, їх було чути, але не можна було порівняти їхній успіх з там мастодонтами української сцени. А коли вони вже застрибнули там максимально високо, вони або ж їм натякнули, що треба робити, щоб звучати з кожної праски на кожному столі, вони почали робити комерційну успішну музику, але в мене в машині, в магнітолі, немає нових пісень їхніх, є старі. Він комерційно і музично виріс, але ну, не відчувається там душі в тій музиці. І, я думаю, мої колеги зрозуміли, про кого ми говоримо, але ж ми про це казати не будемо. Хоча нам однозначно треба брати щось від таких успішних гуртів, розуміти, як вони це робили. Ну от якось воно так. А твориться, просто пишеться так, як вам хочеться зараз? От як слідуєте певні свої... Однозначно. Але ми намагаємося, нам дуже класно, в нас виходить мінор, у нас все супер, але ми розуміємо, що нам треба щось трошки цікавіше дати людям, трошки драйву, то ми от над цим працювали, теж виходить, але складніше. Це вже новий альбом буде з драйвом. Так, він буде набагато цікавіший, ніж перший, бо там ми просто робили те, що у нас виходило, тут ми вже розуміємо, що потрібно, додаємо до того, що ми вміємо, от вже з того щось виходить. І що хочеться. Вже. Однозначно. Є щось в акустиці таке драйвове, в мажорі заграти? Акустика в нас, в принципі, вона набагато легша, ніж будь-який наш повноцінний формат. Ми не можемо то всього додати, то все підключити. Ми його зробили навпаки лайтовим і от таким обережним. Як насправді дуже багато хто іноді робить з дуже важких пісень, навіть екстремально важких, класно, акустику якусь, зовсім інша пісня. То ми на таку теж ставку зробили, що вона має звучати легенько і дуже м'яко. Можемо заспівати вам пісеньку з першого альбому, але таку максимально легеньку, одна із тих, про яку я казав спочатку, що є в нас складні пісні, а є такі прості, на які ми не треба сильно паритися. Сонце. Не заборонений.
класно. Оце драйвове. Чого не можна в акустиці зробити драйвову пісню? Можна. Запалити можна. І вибрали. Так, і нам просто незвично, бо ми не знаємо, як воно сприймається зі сторони. Тому що дуже рідко. Класно сприймається. Зразу кажу, я оцінила. Класно сприймається. Оцінять наші телеглядачі обов'язково. Ми сподіваємося, що їм сподобається. Це буде цікаво дивитися. І вже так на завершення, вже ми трохи наближаємося до фінальної нашої прямої. От даю вам простір висловитися, побажати нашим телеглядачам, побажати собі, побажати музикантам, можливо, в Україні, розвитку нашої культури. От тільки всього запропонували, я б міг би ще години 4 вам розказувати, що я міг би кому побажати. Ну, нашим глядачам і слухачам, перш за все, слухайте гарну музику. І нам хочеться вірити, що ми входимо в той список гарної музики, яку ви собі склали. Шукайте нас, ми є у всіх мережах. Дивіться і слухайте ритм, однозначно. Воно того варте. І наша остання пісня. Вона вже є в синглі, вона є в повному форматі, називається вона «На абордаж». Скоріше за все, так і буде називатися наш наступний альбом. І от зараз ця пісня в акустичному, незвичному для нас, в тому числі, варіанті. Дякуємо, що ви були з нами, слухали гарну музику.
залишайтеся з нами. Я ваша ведуча Валентина Людіч, і сьогодні в нас в гостях був гурт Клефт. До зустрічей!